спеціальної військової операції на Донбасі. Подивіться, що зробив руський мір. Як ви бачите, майже зруйнували все. Тут фактично немає нічого цілого. Має там хата згоріла і розбита. Приїздиш і просто бачиш, як вони до тебе виходять, збігаються, вони всі голодні. Ну, ти сам ходиш тут, да? А от собаки, от вони приходять. Ага. Привіт, малий. Маленький, ти хороший собак. Ну, он очень скучает. Тут, ну, представь, нету, его бросили все. Молодец, яка ты. Все хорошо. Все у нас хорошо будет. Це була досить небезпечна поїздка. Перше, що нас зустріло, це звуки вибухів. Стріли вчора, ще стріли, був сумасшедший. Ввечері мажалися в підвалі, просиділи більше часу. Беріть по одному і заносьте. Маленька, яка худенька. Стрес постійно, в останнє время взагалі почти нічого не робив. Ми приїхали в затоку. Ось приблизно так зараз виглядає цей відомий курорт. Просто все розбовлено вщент. Тут було пряме влучання. Апокаліпсис, здесь нікого нет. Боже, кошмар. Вони от сидять, дивляться на нас. Ані, ой, ідіть сюди. Ідіть. Кардіну тут. Втік. Все присадили. Зойчик, Зойка. Вода приходила дуже швидко, дуже багато сіл, було затоплено. Потім був затоплений Херсон частково. Я тут вже не був місяців 9 або 10. Що було 24-го зранку, ми проснулись, ми побачили вибухи. Нам зателефонував один з наших співробітників і сказав, щоб ми скоріше почали кудись втікати і берегти себе. Але я Оксані сказав: Оксано, в нас немає бізнесу. Все, що вистоїть під час війни, це буде наші бонуси. Гуманітарна діяльність у Харкові не припинялася. Вона була ще з далеких часів, з коронавірусних часів, ще до, коли був 13-й год, був Майдан. Як кожен харків'янин, я зустрів війну у ліжку. І ще дня 3, мабуть, 4, а літаки кружляли і скидували бомби на Харків. Я до останнього не вірила, що таке можливо. Мені позвонили, розбудили, сказали, почалося. В березні місяці людей не було взагалі. Ти виходиш на вулицю, просто стоїть дим, воняє гарю чи порохом, не знаю, і нікого. На парковці стоїть 3 машини, яких залишили, і нема ні людини. Зараз ми знаходимося на північній Салтівці біля одного із самих розрушених будинків. З цього району все починалося 24-го числа.
цьому районі так нема ні одного будинку, який залишився просто без якихось пошкоджень. Обіди доставляли, ми готували і доставляли силами волонтерів, які їздили, ходили пішки, носили людям обіди в підвали. Це було, я пам'ятаю, десь у 16-й годині, дом по набережній Перемозі. Ребята, це смерть під'їзду. Просто нет подъезда. Якийсь час ми знали, що був прильот, але не знали жахливі наслідки. Місія трагедії, все було оцеплено, звісно, сюди не допускали. Та квіти на лавочках, так, чи це для дітей. Це досі приносять? Так, приносять, я ж вже...